Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 116 080 особин за добу, 790, і поранено 348 240 песиголовців за добу, 2370. Танків 3118 одиниць за добу, 12 бойових броньованих машин 6204 одиниці за добу, 21 артилерійських систем 2099 одиниць за добу, 5 реактивних систем залпового вогню 438 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 220 одиниць за добу, 1 літаків 286 одиниць, гелікоптерів 276 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1872 одиниці, крилатих ракет 749 одиниць, кораблів-катерів 17 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4870 одиниць за добу, 24 спеціальної техніки 190 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!